Отже, доброго дня всім, хто мене бачить, хто буде дивитися. Підключаюся до прямої трансляції, тому що хочу вам дещо показати, громаду України. А саме, Закарпатська область, Віноградівський район. Хочу вам показати дорогу між Королевом СМТ і на селище Черна, Хижа Новоселиця. І, до речі, через 2 кілометри від цієї дороги знаходиться кордон з Румунією. Громадська організація ДОСТа Закарпаття і я, В'ячеслав Васильович Пантьо, ми почнемо з нашої дороги. Отже, хочу вам показати цей шлях. І в мене перше питання до народних депутатів. Одну хвилинку. Дивіться, я буду показувати, хто обслуговує цю дорогу і чому вже 30 років, 30 з лишніми років, скільки я себе пам'ятаю, нічого не зробили на цій дорозі. Перше питання, як я сказав, хто обслуговує цю дорогу, до якої організації ця дорога належить, до райради чи до обласної ради, я хочу почути від вас. І коли тут почнуться роботи з покриттям асфальту, не ямкового ремонту, або пригнати грейдер, щоб розтручав боки, і все, на цьому все. Ось, знаєте, це все роблять прості громадяни. Дивіться, яка страшна дорога. Я до першої передачі. Сьогодні якраз з автосервіса їдуть, якраз щойно. Тому що 2 місяці тому поміняв шарові опори, наконечники. І вже, знаєте, і вже їх немає. За 2 місяці вбилися. Я поміняв автомобіль на джипа, щоб просто було можливість їхати, проїжджати цією дорогою. І тут тобі на 2 місяці і вже знову ремонт ходової. Чому я не бачу депутатів, щоб так ходили, знімали відео цієї страшної дороги і несли в обласну райраду і показували це тим чиновникам, які мають цим займатися. Ось я не бачу цього. Скільки себе пам'ятаю, не бачу, щоб якийсь депутат пройшовся, показав ось відео і почав щось діяти. Можете говорити, що я себе знову кудись продвигаю, можете говорити, що угодно, ті критики, які дивляться, які люблять поговорити. Але я все одно, я сказав, що я роблю це для себе і для своєї сім'ї. Дивіться, дорогі друзі. Зараз, секундочку. Привіт, батя. Щоб вам було зручніше, дивіться, я вийшов з машини, моя машина сама йде, бачите? Дивіться, які ужасні ями. І це дорога на село Черну. Я хочу почути, чия це дорога. Я хочу зрозуміти, хто відповідає за цю дорогу. Дорога ужасна. Дякую. Хочу це почути від вас, дорогі мої депутати, яких ми обирали в першу чергу. Щоб ви нарешті вийшли до своїх обранців і почали говорити з народом. Будь ласка, подивіться, шановна громадо, перешліть це відео, щоб це побачила кожна людина, що відбувається. Дивіться, я не можу пройти зараз. Бачите, що відбувається? Ось так. Бачите, які калюжі просто огромніші, що не можна пройти просто. Неможливо пройти. І сюди люди ходять на роботу автобусами. І як вони їдуть, ви можете собі представити. Ось така ужасна дорога. Я бачив декілька відео, але люди лише просто показують. Але це вже все набридло. Набридло. Якщо не буде відповіді, дорогі мої депутати, хто за це відповідає, то ми прийдемо до вас. Ми прийдемо і все будемо питати вас лично, особисто, якщо не буде відповіді. Хтось скаже, для чого це мені потрібно, я тут живу, я вже прожив тут 38 років, і я не бачив, щоб ця дорога була зроблена. Щось там латали, якісь темношкірі люди 4 роки чи 5 тому, але ця дорога була зроблена просто некачественно.
і все вже починають знову робитися ями. Отже, питання поставлено, чекаю відповіді. Далі буде, дорогі мої. Громадська організація «Доста Закарпаття». Приєднуйтеся, якщо вам це набридло, ось такі дороги, якщо вам набридло це вся брехня, яку веде наша влада, підключайтеся, приєднуйтеся, або допомагайте, кличте, дзвоніть, ми допоможемо, ми прийдемо і допоможемо. Тому що дійсно набридло це все. Знову вибори, знову обіцянки, і нічого не є. Дякую всім за увагу, далі буде.